Петро Андрющенко з нами на зв'язку, радник міського голови Маріуполя. Пане Петре, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Хотіла почати розмову з іншого, але побачила, от ви в себе в телеграм-каналі так написали прямо ексклюзив і привернули мою увагу, власне, до новини, яку ви оприлюднюєте. Ви говорите про те, що у Волновасі, ми зараз покажемо фото, якщо є така можливість, приховують, значить, росіяни місця паркування і розміщення військової техніки. В який спосіб? Давайте розкажемо людям, що це за автомобілі, що це за тактика окупанта. Це прямо окрема цікава історія. Насправді, ну, по-перше, у Волновасі на сьогоднішній день глобальний колапс. Він дійсно є, тому що через пошкодження всіх цих електропередач і все таке інше, погода. Коротше, немає електрики, тому там нема води і є проблема дуже велика з харчуванням. Але, ну, окупанти, вони теж розвиваються, як то кажуть. Та? І останнім часом, якщо так згадати, ми постійно фіксували, що вони стягують, ну, та хіба військової техніки, боєкомплекти, саме в район Волновахи. От, якщо раніше це було базування здебільшого в районі Маріуполя, під Маріуполем, то на сьогоднішній день Волноваський район, він в пріоритеті в окупантів. І от вони пішли на таку собі тактику, тобто ті місця, де вони найбільше сконцентровані, фактично, де найбільша кількість їх автівок, де найбільша кількість автівок для перевезення боєкомплектів живої сили, де, власне, самі вони базуються. Вони там ставлять тепер польову кухню, причому не просто її ставлять для містян, а вони ще її анонсують. Для чого це робиться? Це теж зрозуміло, тому що місць базування, де можна сховатися в Волновахі, не так багато. І все до лінії фронту теж близько, там до Вугледара, скільки, 10-15 кілометрів, тобто вони розуміють, що вони в зоні ураження. Для того, щоб убезпечити себе, проаналізувавши, що, в принципі, ну, майже ніколи бавовна не спускається там, де поруч знаходиться житлова забудова, а враховуючи, що в такий спосіб всі моніторять, в першу чергу, і офіційні телеграм-канали, інші пабліки, які є, вони повідомляють, що вони ставлять польову кухню поруч з цими містами. І фактично спокійнесенько тепер там ці казарми, їх і паркування знаходяться, і вони особливо не за що не переживають, знаючи, що ми не підемо на такі саме заходи, на які вони пішли, якби були на нашому місці. Пане Петре, якщо більше говорити про техніку, яку зараз ворог зосереджує, от, зокрема, і Волновасі, як ви говорите, це що за техніка? Традиційно вас питають, чи, можливо, помічаєте ви якусь нову техніку, чи це машини з боєкомплектами, паливозаправники, що це? Ну, здебільше, це машини з боєкомплектами, машини для перевезення живої сили, машини інженерного спрямування і паливозаправники. Це те, що можна побачити. Зрозуміло, що є танки, є інша гусенична техніка, але вони її ховають по посадках. Вони навіть зараз, останнім часом, ми не фіксуємо, щоб вони її переганяли масово, скажімо, тягачами. А з Новоазовського району техніку вони везуть через, ну, навколо Маріуполя і теж саме підіймають і на Волновахи, взагалі полями. От вона їде полями своїм ходом і в такий спосіб вони її фактично перегоняють. І зрозуміло, що і в Волновасі вони їх в місто саме не заганяють здебільше, а розташовують по лісосмугам навколо, або в невеликих ангарах, або там, де, ну, дійсно можна її, ну, більш-менш сховати. Тому що що, а важку техніку вони дійсно приймають, ну, такі серйозні заходи безпеки, набагато серйозніше за, скажімо, живу силу або за формування складів з боєкомплектами. Тому що великі бої, склади з боєкомплектами, вони роблять найбільш безпечної відстані, це буде там Новоазовський район, Тельмановський район, якщо ми про Волноваху, наприклад, будемо казати більше. А от безпосередньо оперативно-тактичні склади, ну, не настільки вони їх ховають, враховуючи, що навіть якщо там буде ураження, це не несе критичної проблеми для їх військової логістики. Якщо говорити, пане Петре, вже про сам Маріуполь, то в Маріуполі теж росіяни раз по раз використовують ось такі живі щити, або може щось на кшталт живого щиту, щита, точніше. І як там вони намагаються приховати, там же ж теж є і машини з боєкомплектами, туди заїжджають, і техніка, власне. Там є якесь бажання у росіян сховати все це, щоби, не дай Боже, ніхто не побачив?
Останні дні з'явилась знов, я би сказав так. Після того, як забабовнула, то вони почали знову тягнути все на територію заводу, комбінату Ілліча, знову ховати в промзоні. Тому що останні місяці вони занадто розслабилися, повитягували все це, просортировували по різних місцях в місті, облаштували бази взагалі посеред міста і навіть не дуже місцями близько до житлової забудови. А от зараз забавовнула, і ми спостерігали, починаючи от субота, неділя, вони все стягували назад в промзону і знову переховували. Це стосувалося там залишків техніки, це стосувалося боєкомплектів. В першу чергу тут вони пішли ховатися, тому що в Маріуполі цього набагато більше, аніж в Луновасі. Зрозуміло, що ми фіксуємо всі ці переміщення, однак і вони розуміють, що сховавши все це на території, наприклад, великого заводу, там набагато легше це зробити недоступним для очей. Набагато більше промислових приміщень, в яких це буде непомітно. І тому потягнули вони все це назад. Ну, це каже, що вони переоцінили останнім часом свою здатність захищатись. І, ну, знову ж таки, скажу, що бавовна, яка сталася нещодавно, показала їм, що вони занадто розслабились. Подивимось, що вони будуть. Техніки, самої техніки в місті не так багато. Вона, в принципі, вся захована на заводі Ілліча більшою мірою і фактично звідти не виїжджає. А якщо вона виїжджає, то вони її тягнуть, потягують і, ну, десь на ділянки фронту, тому що, здається, з технікою не все так добре. Якщо брати раніше, ми спостерігали, що техніку тягнули все ж таки залізницю до Криму, а з Криму вже тягачами не розвозили, то навіть зараз ми цього не бачимо. Мабуть, що все ж таки з техніки або в якийсь інший шлях, трохи північніше і ближче до Донецька він буде знаходитись. Ну, принаймні, через південь Донецької області техніка останнім часом не їде. Угу. Знаєте, пане Петре, я останнім часом спостерігаю, ну, грудень, зараз такі свята почнуться, Різдво, Новий рік, і от торік були повідомлення, не повідомлення, точніше, відео в засобах масової інформації, яким був Маріуполь, власне, до початку повномасштабного вторгнення, от пам'ятаєте? Ці кадри люди святкували, ялинка і так далі. І я думаю, що цього року, знову ж таки, ми побачимо ці кадри того, яким було місто. Але я бачу, що там росіяни і свої ялинки вже повставляли. Ви в себе там постили на телеграм-каналах, що вони теж готуються до свят і якось будуть розважати тих людей, які там зараз проживають. Що там відбувається? Яка в них підготовка, скажімо так, до Нового року? Ну, в них же ж які гірлянди, як то кажуть. Да, оцю триколор свою розвішали скрізь, який тепер підсвічується. Так, оце Маріуполь, так? Оце ялинка в Маріуполі, так, приміром. Так, це найбільша ялинка, за яку витягували антіфейк навіть. І цю ялинку анонсували з великого остюга. З 2500 кілометрів вони притягнули оце позоріще. Інакше не скажеш. Вони анонсували, що вони тягнуть ялинку в довжину 50 метрів. Ну, розумієте, да, це приблизно 19 поверхів, якщо так порахувати. Приїхала ялинка на 12 метрів, коли ми на це звернули увагу, вони почали казати, та Нептун обіцяв там ялинку на 50 метрів, це просто ялинки 50 років. Ну, коротше, навіть на першому каналі Антіфейк випускали про те, що вони самі анонсували. А інші ялинки, які є в Маріуполі, принаймні нормальні, от ця і ще одна, це ялинки, які залишились. Дивом збереглися за наших часів, ті, що встановлювали. І оця ялинка конкретно, це звідкись, ну, мабуть, що з якогось іншого міста вони вкрали і притягнули. Ну, це просто, ну, знаєте, як то кажуть, іспанський сором. Я згадую своє дитинство за радянських часів в Маріуполі, навіть тоді не ставило таких. Ну, такого сорому не було, чесно. Це якесь, і, ну, немає ніякого навіть там святкування, немає підготовки до святкування. Єдине, що якісь гірлянди на шал, там триколори вони розвішали і все. Це, ну, просто, ну, я не знаю навіть, як це можна прокоментувати. Це просто апофеоз різниці між Маріуполем. Я не буду перебільшувати, якщо скажу абсолютно щиро, що в Маріуполі останні 3 роки були найкращі ялинки з точки зору прикраси і території навколо. На всій Україні, ну, можливо, Київ перебував нас, ну, складно сперечатися з головною ялинкою України, але жодне місто не могло дотягнутися навіть.
Це абсолютно серйозно. І вчора ми теж викладали, ну я викладав, ми за 3 роки змонтували, як воно виглядало. Все це свято наше. І от тепер це, ну якби це не просто там крок назад, а це просто стрибнуло, я навіть не знаю куди. Ще раз кажу, що за радянських часів було краще прикрашено, ніж зараз. Ну яка країна, такий Новий рік, ну що там казати. В них сьогодні велике свято День Миколая, і вони анонсують День Миколая, що їм приїхав найбільший гуманітарний груз на територію Маріуполя. Оце такий Миколай, не знаю. А, до речі, звідки їм везуть гуманітарку і що? Що це? Продукти чи ліки, чи що це? Останнім часом гуманітарку то, що не демонструють вони, це продукти і ліки, але вони її роздають, і ми знаємо, що вони її роздають. Це по-перше. А та гуманітарка, яку анонсують, це здебільше книги. І всі ці російська література всяка. А далі все, що завгодно. От зараз привезли вони жалюзі для чергового навчального закладу. Тобто настільки там все добре, що навіть жалюзі на вікна тягнуть як гуманітарну допомогу. В принципі, це якась рознарядка, судячи за все, проходить по Росії, там привезти щось в Маріуполь, аби зняти, що вся Росія відновлює Маріуполь і тягнуть. Ну мені, на тобі Боже, що тобі не гоже. От воно так виглядає насправді. Ну, а з іншого боку, це демонстрація того, що про реальний стан Маріуполя. Вони його так відновлюють вже майже 2 роки, що без гуманітарної допомоги не можуть обійтися, наприклад, зі всієї Росії. Так? Ну, нема що коментувати. Як була там, вибачте, дупа, так вона і продовжується. Угу. Раз по раз, знову ж таки, в телеграм-каналі випостили, і не тільки ви, оцю пропагандистську літературу, яку завозять росіяни в школи. І нас глядачі питають, вочевидь, батьки, як цікавить людей, як оці вчителі Маріуполя, чи вони відмовляються викладати дітям викривлену історію, чи всі вони покірно сприйняли це? Що ви скажете? Це окрема історія. Я розкажу, вони не просто не відмовляються. Да? Це окремий сором за цих людей насправді, тому що це зрада зрадна. Як це відбувалося? Всю цю викривлену історію спочатку минулий рік взагалі викладали онлайном. Спеціально навчені люди з Санкт-Петербургу не довіряли маріупольцям. Маріупольці проходили в той час навчання. Влітку їх окремо вивозили вчителів історії і навчали, як викладати оцю нову історію, яку там заново вигадав Путін. І вони випустили новий підручник, там вже тепер про війну і про теперішній час війни є, зокрема. І тепер викладаються це українці колишні. Сподіваюся, тобто це наші маріупольські вчителі дуже задоволені, викладають щиро від цього серця. Це така от прослойка, оця проросійська, відверта, ідеологічна, вона залишилась в місті і викладає нашим дітям. Ну, принаймні, от вчителів історії, які, можна сказати, там за примусом викладають і залишились в місті і просто йдуть допомагати дітям. Ні, по-перше, їх не допускають росіяни, таких би і не допустили, їх окремо перевіряли. Ну, по-друге, я скажу чесно, що з нашими освітянами, які знаходяться на неокупованих територіях в евакуації, вони дуже допомагають до виявлення колаборантів, насправді, зі всіх напрямів, мабуть, соціального життя, от наші освітяни найбільше долучились, за що їм велика дяка. Так от, ми всі ці люди відомі. Це проблеми, які тягнуться з 2014 року. Це люди, які за незрозумілістю нашого законодавства не могли звільнити з 2014 року за цього псевдореферендуму. Ці люди активно долучалися, організовували псевдореферендум в Маріуполі. Саме освітяни і тоді ще директор департаменту освіти цим займалися. Всі вони залишилися непокараними, всі вони залишилися на своїх місцях. Я вам скажу, свого часу я особисто з нашими активістами, з партнерами подавали документи безпосередньо в руки Квіту, якщо пам'ятаєте, був у нас такий міністр. Так, він розвів руками, казав, ми нічого не можемо зробити. От. А тепер ми притягнули до сюди війну. Така сама історія, до речі, і в Маріупольському районі. Головніші зрадники в Маріупольському районі, там, в Мангуській частині, як виявилось, це директор школи, заступник директора школи, активні учасники НУШу, всю дорогу в вишиванках, всі гранти вони взяли на освіту і зустрічали окупанта з хлібом сіллю. Тобто вони зустрічали кривалу війну. І це такі речі, які ми маємо пам'ятати. Дуже добре, що люди це питають. Тому що я впевнений, я не хочу, щоб наше місто казало, да, воно якесь окреме. Я впевнений, що в будь-якому місті таких вчителів досить. Насправді. І треба з цим щось робити вже зараз. Бо потім будемо... Що робити? Як ви бачите?
А я бачу, що треба якось ретельніше перевірити, і зрозуміло, що ми дуже вірно рухаємося в бік якби незалежності наших школ. Однак у нас є Міністерство освіти, є, воно має активно втручатися, і от на період бойових дій з точки зору національної безпеки про такі повідомлення ми маємо принаймні прийняти однозначне рішення. Спростити це звільнення, заборону подальше вивчати і навчати наших дітей, тому що, повірте, це стосується Донецької області, це точно стосується Донецької, Запорізької, Одеської, Херсонської, Дніпропетровської, Харківської. Я впевнений, що така ситуація ми знайдемо в Сумської, в Чернігівської області, в Київській області. Будьте, повірте, такого буде достатньо. І люди, якщо вони будуть знати, що ти можеш довести, що ця людина десь по соцмережам хоча б висловлювала свої проросійські погляди і якось там проявила себе як людина, яка співчуває російській агресії, то вона не має наближатися навіть до нашої школи і до наших дітей. А за тою процедурою, яка досі в нас існує, це неможливо. Це просто от неможливо, і вони будуть залишатися на місці і робити те, що вони роблять. Почули вас. Дякую нашим глядачам за активність і за те, що ставите дійсно важливі питання. Пане Петре, ну ще одна тема, яку я хотіла з вами підняти, і з наступним гостем я теж буду це обговорювати, це опитування вчора з'явилися, КМІС, і там падає рівень довіри до уряду, до парламенту. І ви пишете про те, що пишете про, значить, як на Сході теж у людей падає рівень довіри і до президента, і до Верховної Ради, і до уряду. І ви так окремо виділяєте, власне, тих, хто живе на Сході. У них якісь є особливі причини, чому вони перестають довіряти органам влади, як ви вважаєте? А вже ж, ви подивіться на всі цифри, тобто на Сході і на Півдні воно впадає довіра до всіх органів влади набагато швидше, окрім Збройних сил України, аніж деінде, да? І набагато там страшніші цифри. І це зрозуміло чому, тому що це звідти, з Півдня і з Сходу, найбільша кількість внутрішніх мігрантів. Там, як то тимчасово переміщені особи, чи як завгодно нас називаєте. Да? Однак пройшов півтора роки, і зараз в нас вже забирають всі в наших людей. Тобто забирати ці навіть кляти 2000 – це просто смішно. І ніхто не розмовляє з нами. В принципі, у нас є ціле міністерство, якщо мені зраджує моя інформація, там нічого не змінилось. Міністерство реінтеграції окупованих територій, і люди, які міністри, і купа людей, які мають цим займатися. А хто в нас розмовляє з людьми, які втратили свої домівки? Ніхто. А хто в нас розмовляє з людьми, які мешкають на окупованих територіях? Ніхто. А хтось має це робити. Зрозуміло, що якщо на початку весни була надія, що ми повернемось додому, потім стало зрозуміло, що не все так просто. Там тема перегріта – це окрема історія. Однак, де допомога? Ми ж не просимо, ніхто в нас не просить, дайте нам щось, от насипте над рукою забілля, ми нічого не будемо робити. Да? Ну, це ж неправда. Купа речей, купа рішень лежать просто під ногами. Насправді, починаючи з купи гуртожитків по всій країні, які можна було роздати людям, тому що питання, де мешкати, це питання номер один. А тепер це питання стало ще гірше. Навіть в петицію я бачив, люди вже підписують масовано через ці допомогу, яку забрали. Я не розумію, як можна, наприклад, оцінюватись. Там 100 тисяч гривень, якщо купив ти нерухомість, то в тебе забираються допомогу. 100 тисяч гривень – це 2,5 тисячі доларів. Скажіть, що родина може купити в цій країні в плані нерухомості на 2,5 тисячі доларів? Якусь хату в якомусь селі для того, щоб якось вижити, і це вже якийсь такий розкішний доход для того, щоб держава не має надалі допомагати, хоча б цими дрібницями. Ну, це сором, це інакше не скажеш. І буде падати більше. Серед цієї аудиторії воно буде падати більше, тому що це ще посилюється тим, що люди починають спілкуватися, наприклад, з переміщеними особами, які виїхали свого часу з Донецька, там, з Макіївки, з Луганська.
І вони кажуть, готуйтесь, це не завжди, все, держава про вас забула. А ну, а яка буде підтримка? Ще на фоні загального зниження і загальної депресії нічого доброго з цього не буде. Я розумію, що там перші особи нашої держави зайняті важливими справами, питаннями. Ще раз кажу, у нас купа людей, які мають це робити за власним, ну, якби, посадовим інструкціям. І вони цього не роблять. Давайте подивимось на них, спитаємо, а потім стане зрозуміло, чому на півдні і чому на сході так сильно впадає до офіційних органів підтримки. Це стосується дійсно всіх, Кабінету міністрів, президента, Верховної Ради, всіх. А перша причина тут. Ну, не можна знущатися над своїми. Ну, а як спитати, пане Петре, давайте от рішення, так? Я завжди, ну, критика – це добре і часом вона конструктивна. Добре, яке рішення? Як спитати? Люди мають організуватися? Чи представник міністерства має зібрати представників там внутрішньопереміщених осіб? Як це має відбуватися? Я би пішов шляхом панелі, насправді. При Кабінеті міністрів, при міністерстві, при Кабміні, наприклад, щодо питань людей, які можуть представляти переміщених осіб. Такі люди є, вони активні. І зрозуміло, ну, наприклад, у нас, так, у нас 16 центрів, я Маріуполь. Зрозуміло, що ми спілкуємося з маріупольцями, ми знаємо потреби маріупольців. І в нас є план рішень, наприклад, так, окремий, який ми там потрохи втілюємо, і дай Бог, щоб воно рухалось так далі. І не лише ми. І мери окупованих міст, вони ж між собою теж спілкуються і гуртуються. Ну, давайте з закритими дверями, без всякої політики, я проти будь-яких політичних оцих проявів і гри політичної тут. Просто зберемося і проговоримо, що держава може зробити разом з нами. Не треба прийти і зробити за нас, та, за муніципальні, наприклад, органи окупованих міст. Давайте зробимо це разом. Ми знаємо, ми вміємо, ну, але давайте почнемо робити. І результати, вони, ну, просто будуть достатньо, ну, достатньо їх легко буде побачити. Тому що виявиться, що купа речей просто в якоїсь зайвої зарегульованості. Купа речей в тому, що просто якась гілка, якась ланка влади на якомусь рівні просто блокує якісь рішення і не хоче нічого робити, і їй так, в принципі, комфортно. Я ж, знаєте, я ж казав, будь би там міністр або заступник міністра, пожив би місяць, як живуть наші переселенці на тих самих умовах. Ну, повірте, дуже швидко би в нас побіжали всі щось робити, тому що б стало зрозуміло, що так, це не життя. Це реально виживання. І коли кажуть про наш тил, що всі розслабились, знаєте, все таке інше, що війни там в тилу нема, отакі прояви вкидаються з політичних точок зору. Я скажу, що в нас, ну, одніх маріупольців тут понад 100 тисяч живуть, повірте, в них війна отут аж по горло. Тому що вони виживають і в тилу в таких умовах, і при цьому долучаються до допомоги армії і донатять з останнього. А навіть і ці останні у них починають забирати, ну, це якась, ну, щось точно. Це, знаєте, така історія із ветеранами, так, яких дуже багато так, по так. країні, і якби, і начебто є і структура, яка ними опікується, і там помічники ветеранів, все це створюється, але по факту, ну, ті військові, з ким я спілкуюсь, вони кажуть, що на практиці, ну, все воно гарно розписано, але воно так не працює. І з цим, ну, мабуть, так. теж треба щось робити. Я думаю, що є ж ветерани і серед внутрішньо переміщених осіб. Ну, вочевидь, теж треба якось їх і там гуртувати. Ну, так і є. І їх достатньо. Ну, подивіться, в нас велика, одна з найбільших в країні спілок АТО, така муніципальна, да, маріупольська, вона існує. Частина наших ветеранів на фронті, частина наших ветерантів, ну, на жаль, не можуть бути на фронті в силу різних причин, пов'язаних зі здоров'ям. Але вони є. І всі розуміють, які є проблеми. Да, і, там, нещодавно в Києві з Юрієм Годіменко ми спілкувалися. Він найбільше, мені кажеться, зараз захищає, у тому числі ветеранську цю спільноту. І ми проговорювали і ці речі. Насправді, всі ми спілкуємось між собою. Просто, знаєте, як то треба казати, ну, поговоріть з нами. Ми спілкуємось з ветеранами, ми спілкуємось з переселенцями. Ми маємо купу горизонтальних зв'язків з іншими муніципалітетами і з різними соціально активними групами. Давайте назвемо їх так. Нікому тут політика точно не потрібна і, знаєте, погратися в цьому. Зрозуміло, що дуже легко стати зараз, там, не знаю, опозиційним політиком і просто хайтитися. Але ж, ну, потрібно шукати рішення. Війна не скінчилася. І якщо в нас, ну, буде така депресія в тилу, то для фронту це точно не буде нічого доброго. Це ще не питання там мобілізації чи ще щось. Це реально питання стану і питання єдності. І з цим вже там за півроку буде пізно щось робити просто насправді. І це критично може стати. Тому треба приймати якісь термінові
термінові заходи. І я бачу, що іноді приймаю участь там деякі панелі, які проводяться, не буду там нікого рекламувати, де зустрічаються купа людей, да, і всі кажуть про одне те саме. Тобто, в принципі, в країні зрозуміло, що треба робити. Просто офіційним органам треба зробити крок назустріч тим, хто знає, що робити, і знаєте, не то, щоб поділитися там увагою владою, а просто зрозуміти, що вони не самі, ну знаєте, не самі забронзовіли, як то кажуть. Ну, дякую вам, пане Петре. Такий у нас ефір з вами про зрадоньку вийшов сьогодні, але вже як є. Ну, такий настрій, так, такі реалії. Петро Андрющенко, дякую вам за інформацію. Був з нами на зв'язку радник міського голови Маріуполя.